Але, Сергію, давайте ви як юрист теж прокоментуєте, бачили, що ви так емоційно реагували. Хто ж має підписувати цього довгоочікуваного закону, який врятує нас? Згідно до норм регламенту Верховної Ради, не тільки регламенту Верховної Ради, а й Конституції України, закони підписує голова Верховної Ради. Тобто, от хто сьогодні є голова, той і підписує. Тобто, голова Верховної Ради, він є завжди. Прізвище може змінюватись. Це посада. Тому пан Стефанчук повинен підписати. Які унеможливлювали підписання цього закону. І, в принципі, сьогодні пан Стефанчук вже може поставити там свій автограф і передати це все президентові. А навіщо ж тоді стільки піни навколо Разумкова? І хто, коли там нема фахових юристів, які можуть пояснити одразу? І... Я думаю, що сам Разумков би відмовився це робити, бо він, в принципі, також є фаховий юрист. І він розуміє, що він не може це зробити. Угу. Переголосовувати закон також немає підстав згідно до норм регламенту Верховної Ради. Процедура вже відбулася, вона йде в рамках регламенту, тобто, ну, взагалі ніяких проблем. Зрозуміло. Ну що ж, давайте поговоримо про ще одну проблематику України. Це ж стосується пандемії. Ну, ми ж любимо очолювати певні рейтинги. Ну, от в рейтингах ми вже наближаємось до топів.